Виявляється, сучасній науці відомі більше 50 видів псевдонімів. Найчастіше вигаданими іменами користувалися у літературі, мистецтві, релігії та окультизмі. Працівники бібліотеки розповідають, у кожної людини можуть бути власні причини, які спонукають відмовитися від справжнього імені, прізвища та навіть по батькові. Якщо говорити о прошлих століттях, то це дуже часто цензура мішала людям представлятися своїми іменами. Иногда родственники были против того, чтобы человек афишировал настоящую фамилию. Псевдоніми використовував ще Арістофан, який побоювався критики на адресу своїх робіт. З цієї ж причини Микола Гоголь підписав ідилію Ганс Кюхельґартен вигаданим іменем Алов. А от поетесі Анні Горенко використовувати рідне прізвище заборонив батько, тому світову славу вона здобула під ім'ям Анна Ахматова. У Російській імперії однією з головних причин для створення інкогніто була антисемітська політика держави. Втім, дуже поширеною причиною було бажання позагравати з прихильниками або спроба таким чином підвищити власну популярність. Может быть, они не хотели действительно огласки, что неудача приведет к каким-то последствиям, что их будут высмеивать, там, не так к ним относиться. Поэтому я считаю, что это закономерно, что это допустимо, и, может быть, даже это и нужно. Деяких митців так захоплювала ця гра, що вони не могли зупинитися. Наприклад, в Олександра Пушкіна було 38 псевдонімів, у Миколи Некрасова – 47. Але усіх перевершив француз Марі Франсуа Аруе, більш відомий як Вольтер. Класик свого часу використав близько 200 вигаданих імен. В наш час псевдоніми використовують переважно представники шоу-бізнесу, які змагаються у вигадуванні якомога яскравіших імен. Зараз люди в основному беруть псевдоніми, якщо... хотят более звучное имя с определенной энергетикой, которая позволила бы им добиться определенных успехов в профессии или в каком-либо роде деятельности. Часом складно визначити мотиви, які спонукають людей змінювати імена та прізвища. Проте лектори запевнили, це явище у різноманітній світ літератури, а портрети митців стають більш живими та цікавими. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.